Всім привіт, це Микола Мага і це черговий випуск магазина А це Тіра Тігрюня. Привітайся з нашими глядачами. Ой, ой, застидався, Тігрюнька. Ну. І так, сьогодні у нас чергові е, релізи війни. Тобто ми оглядаємо релізи, які наші вітчизняні музиканти випускають в цей буремний час. Що я вам хочу сказати, коли ми збираємо до купиці всі релізи, вибираємо якби те, що хочемо запропонувати вам звернути вашу увагу. Слухайте, годні списки виходять. Ну, народ випускає дуже круті речі. В дуже різних стилях випускається масово. Є що слухати? Можна сидіти чисто на вітчизняній музиці і нікуди не рипатись. все дуже круто. Ну що ж, тоді розпочнемо. Розпочнемо, розпочнемо, розпочнемо. Розпочнемо розпочнем ми з бадьорого одеського хардкору. новий проект під назвою Відсіч і міні-альбом Пліч Опліч. Що таке е, гурт Відсіч, проект Відсіч? Знову ж таки, це збірна одеських музикантів, які довго і професійно займаються хардкором в різних його проявах. І е, на цей раз це старорежимний хардкор-панк в дусі різної американської старорежимної класики, типу Agent Orange, Black Flag, Blast і тому подібного е, україномовний реліз. Реліз на тему війни. Реліз знову ж таки надихнутий оцими буремними подіями, які розпочалися з 24 лютого. Що цікаво в плані процесу створення цього EP, у музикантів було дві репетиції. І якби на другій вони вже записали цей міні-альбом наживо. Коротше, беруть ребята. Відрепетіровано і записано, це було в легендарному. Одеському клубі More Music Club. Так що, якщо вас цікавить якби хардкор панк традиційний старорежимний, україномовний на актуальні теми, гурт Відсіч, піплічопліч, будь ласка, слухайте. Окей, продовжимо зараз. У нас буде як би це сказати. Ну я би це назвав би не банальною музикою Це проєкт Сум з альбомом географія особистості. Там є два учасника. Це. Майариневич, знову ж таки, вона відома по багатьом проєктам. У неї там і одноіменний проєкт був, і зараз вона ніби перейменувалась у неї псевдонім Квітка. Там був переписаний спільний трек з Джозерс. От. Хлопця на ім'я Максим, проект Вейлер. Альбом був записаний ще восени, наскільки я розумію. там... Якби планувалось якби реліз планувалась презентація, але знов ж таки 24 лютого. Повномасштабне вторгнення, плани довелось скоригувати, і вийшов він от десь тільки зараз. Ну, добре, ж хоч вийшов, тому що ну якби робота цікава. Це така собі експериментальна атмосферна поп-музика. Там явно не робилася ставка на хіти. Якихось хітових хуків в крайній мірі з першого прослуховування я там не чую. Воно слухається більше, знаєте, якби одним здоровим монолітним шматком. Типу, але знову ж таки атмосфера дуже гарно е, витримана. І от якщо вам подобається така музика, ви включаєте і воно вас тримає від самого початку альбому до самого кінця. Дуже гарна робота. І знову ж таки, якщо вас цікавить не банальна вітчизняна поп музика, електронна музика, електронна вокальна музика, то от, будь ласка, знайомтесь дуже круто. Так, продовжуємо. Далі столиця гурт Gentle Ropes з альбомом Control. Що це є таке? Це у нас похмура готична музика, dark-gaze, Post Punk. Знову ж таки класний звук, класний вайб, використані вінтажні синтезатори драм-машина з 80-х. І при цьому це все звучить сучасно, тобто воно звучить в рамках трендів цій музиці світовій. Тобто, сам є альбом «Хмурим», при цьому мелодійним, при цьому приємним. Що я не помиляюсь, сім треків, два з яких україномовні, очі зорі. А, якщо ви любите музику там, в дусі, ну якщо от брати щось більш популярне, типа драб меджесті і тому подібне, то і зацініть якби, наших ребят. Лишитись ніколи не. Знову ж таки, кидає нас по географії львівський гурт Шерпа зе Тайґер з своїм альбомом. Ви самі прочитаєте, як він називається. Я це вимовити не можу, а помилитись, боюсь. Це якась там штучна, високоточна мова. Ну коротше, хитро, хитро, і по музиці там хитро. Ну тобто просто, але хитро. Не для середніх умов. Чого це дуже класна інструментальна музика на основі краудрока. Звучить е, дуже вінтажно. Тобто звук хороший, якісний, сучасний, але сам цей вайб він такий вінтажний, він робить всю атмосферу цього релізу. Команда з тих, що більше якщо й орієнтується на якогось слухача, то на західно. Ну і тут якби сюрпризів немає від нашого масового слухача та й не масово, також якби така музика далека. Але якщо вас цікавить краутрок. Якщо вас цікавить не банальна гітарна музика, інструментальна музика, то тобто, я там вроді чув якийсь кусочок вокалу, і То може мені показалось, не показалось. Ну, це в основі. Це інструментальна музика. Якщо вам це все подобається, це дуже гідні представники львівського гітарного андеграунда. Не глупо, дуже круто, з класним матеріалом і класна. Знову від випуска до випуска дуже часто то буває рідний Ужгород, чорнометальний проект, фурув геренду фурував свіжим своїм міні-альбомом Менстрофак. Там досить велика дискографія. Правда, частина із неї може бути захована у цього проекту, але от пізній період це саме чорний метал. І на мою думку, якщо ми беремо пізній пізні, пізні, пізні період. Пізній період. Це, напевно, найкраща робота гурту. Що ми там маємо? Там, коротше, примітивний чорний метал, драм-машина, шуми, бас, знову ж таки, вокал. А... Такий перегружений звук є певний присмак, знаєте, індастріал, і це мені нагадує штатівський гурт зебади. Якщо ви викупаєте, хто такі зебади, це ну не копія, це на рівні асоціації. Тобто звучить воно по різному, але щось спільне для себе. Я там чую. Паскудніша мерська музика така, знаєте, ну, там цей вайб це ну, дуже підкупає. От, якщо у вас є ну, от щось таке мерське, послухати настрій, от, ви мусите це зацінити. да, І там чи не найкраща а, обкладинка в цьому році у вічизняних метал-альбомах. Ну, от самі зацініть, тут час вона появиться пам. <пух> Коротше, чорний метал, небанальний, паскудний. Як чиєсь те ще. Ну, не моє, моє те ще хороше. Коротше, ребята, послухайте, воно офігенно. Продовжуємо далі по чорному металу. Проєкт Outer in Darkness: Melodies of Sorrow and Hate. Обажаю такі довгі назви, поки їх для випуску запам'ятаєш то. Голову собі можеш Но нич. Е, Якщо ми от, е, ну, минулий гурт, про який я згадував фуру Геренду фурував, грає якби, музику не банальну, то цей гурт грає музику банальну, Ну, це ні разу не мінус. Там, коротше, чорний метал, другої хвилі, як в Тій Норвегії, е, колючі гітари, круті мелодії, е, на обкладинці мужчина, мужчина напевно. корпсп'єнті. З мечем, ну все по класиці, і слухайте, цей реліз дуже сильно хвалили, що на Бендкемпі, що на Ютубі, дехто там чуть ли не називав його чи не найкращим чорнометальним релізом року. Ну, щоб ви розуміли, чорний метал це поняття досить широке. Ну, от е, я думаю, його нахвалювали саме любителі. такого ортодоксального чорного металу, аля там е, темностул, мейхем і тому подібні приколи. Вот. Коротше, якщо ви іменно бажаєте щось консервативного. І щоб мелодії були гарні, бо я саме люблю от такі чорний. Я взагалі чорний метал люблю. Ну дуже не люблю. Не мій стиль. слухаю дуже вибірково. Або щось паскудне, або щось дуже класичне. от це от іменно класичне, і щоб мелодії класні були. От саме то Outer in Darkness, Зацініть силочку, вишем. от під відео. Да, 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 да. А, да, до речі, ми у нас же є TikTok. Я чого згадав? Ми цих ребят пхали в підбірку в TikTok з українським чорним металом. І вони там якісь рекордні там цифри набирали. Ну, рекордні цифри в плані нашого аккаунта, да? типа і наших відео. Так що хто юзає TikTok, підписуйтесь на наш TikTok. Силочка знов ж таки буде під відео. Да, да, TikTok, сила нравиться. І знову ж таки, рідний Ужгород. Не подумайте, що це кумовство. я цих всіх людей бачу може, раз-два на рік. Ну, от, типу. Просто музику вони люблять. Рублять. рублять і люблять. От, робити, робити, любити. Я запутався, господи. Коротше, хуа, міні-альбом Recovery. Що це таке? Це транскарпатський гентеш Грайнд. З масним звуком, з гутеролом, от вокал, м -м -м, цукерочка, з глухим дробіком. Оце, знаєте, як в ліпших традиціях е чесько-польської кулінарії, хто викупає про що я? От е звук зробили десь за кордоном, ніби. Да, да, Це раз постараюсь зробили звук за кордоном. Коротше. І там, навіть, ну, там, по-моєму, п'ять треків. Там я даже почув одне гітарне соло, що не дуже типічно для жанру. От, якщо ви любите зву танцювальну музику про кров -кишки розчлененки і щоб дробік так буцькав, от, Хула, другий міні-альбом, обов'язково чекніть. Да. Грань сила. І останній реліз реліз з минулого. Я про нього розказував в випуску про Power Violence, але я повторюсь з того, що я можу собі це дозволити. Мене за це ніхто не сварить. А хто буде сварити, сваріть мене в коментарях під цим відео. Це допомагає просунути наше відео по алгоритмам Ютуба. От, коротше, е, як його цей е, гурт з Києва. Get-Code з своїм міні-альбомом. Зараз підгляну. То давно було? Once Lost. Коротше, що це таке? Це Grind Violence. Гурт був активний 100-500 років назад. Випустив енну кількість релізів, не багато, не мало. Робив дуже круто, то, що люди, які там грають, вміють це грати. Вони переграли і до сих пір грають в кучі тематичних проєктів. Сміс Grindcore з Power павервайнсом дуже злий. Матеріал, дуже плотний звук, дуже плотний вокал. Фішка цього альбома він був записаний. Хрен знає коли, хрен знає де і чомусь не був виданий. І тут один з учасників давно не існує. Один з учасників його нещодавно, вже під час повномасштабного вторгнення, знайшов і залив на бендкемп. І всі, хто знає, я просто це викладував у себе на телеграм-каналі. Всі, хто знає, викопає цей гурт, пам'ятаю, такі: ніфіга собі, там куча репостів, куча коментарів у мене. Ну, коротше, люди були взбудоражені. Да. Класний матеріал, зараз такого не вистачає. Зараз вистачає іншої різної хорошої музики. Без хорошої музики ми якби не лишаємося, але такого не вистачає. Ну, добре, що такий е, привіт з минулого з'явився. От, е, от включаєш, оно там, зле таке паскудне. Пустив от ту скупу, мужську сльозу, і типа. І пішов далі робити те, що, типу, знаєте, сучасний час, куча роботи, часу ні на що нема, відволікаєшся, то все, то нічого не запам'ятовуєш, ну ніч були часи. Да, всім привіт цим любителям поностальгувати. Я не такий, я це рідко роблю. У мене є е, друзі, які це роблять часто раніше було лучше хір там. І це був останній реліз цього випуску. Ну, слухайте, без релізів ми вас не лишимо. По-перше, ми готуємо досить цікавий наступний випуск жанровий, да? який не скажу. Ну там ми готуємося, дай Боже, серйозно. Бо тема цікава, цікава тема. Далі, слухайте. Будемо робити для вас ще різні всякі приколи. Оці от е, будемо збирати цікавих людей, які вам будуть робити такі 5 вітчизняних релізів. Файна рубрика людям заходить, нам теж подобається. І так далі, і тому подібне. Е, до речі, пишемо ми це все 24 серпня ввечері. Це. День незалежності тому, хоч із запізненням, але ми вітаємо всіх вас з Днем Незалежності. Це дуже важливе свято, особливо в ці буремні часи. Ось цей прапор ми бережемо до Дня перемоги. Це прапор з мого минулого, з мого навколо футбольного минулого, і цей прапор піде в майбутнє. Ми надіємося на нашу перемогу. Ми в неї віримо і. Я маю надію, що цей стяг дочекається цього дня. А ви, в свою чергу, всі, ми, в свою чергу, не забуваємо донатити ЗСУ, підтримувати військових і якби цим самим прискорювати день нашої перемоги. Да, сподобалось вам ставте лайки. Пишіть то коментарі. Воно нам допоможе якби алгоритмам Ютубу просувати то відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал. підписуйтесь на наш канал. То не важко. Нажали, підписались, і буде вам тут видно, що ми щось нове випустили. Дзвоник той прожимайте. прожимаєте. Блін, на його нажимати, я ніколи не прожимаю. треба, напевно. А, то то сповіщення приходить, Чуєте, дзвоник то важно. Дзвоник є в церкві, дзвоник є в школі, дзвоник є у нас. Я думаю, то все якби не случайне совпадіння. Прожимайте дзвоник. ну... Вам буде добре, нам буде добре. От. І що хочу казати. Релізи ще не кінчились. Ми, по ходу, наших таблиць ідемо, і скоро будемо для вас готувати нові випуски цієї рубрики. І вони, я вам кажу, не забаряться. Кіть будемо живі, здорові. Так що, ну, це були знову ж таки чергові релізи війни, магазин. А, да, там в кінці ще є. е-е-е Поміж тих кучу силок, посиланнячко на мій телеграм-канал. Подходьте, підписуйтеся там про круту всяку музику. Пишу, не тільки нашу ще заграничну. Вот. Все, більше не буду вас задовбувати, бо на мене вже криво з тої сторони камери дивляться, лаба, баба, е, е, Значить, був радий вас всіх бачити, хоча я вас і не бачу. І зустрінемось скоро знову ж таки на теренах вітчизняного Ютуба. Микола Мага, магазин релізи війни. Нехай щастить!